Б'ють, застосовують струм та тиснуть морально. Так катують людей у тимчасово окупованій Чернігівській громаді Запорізької області. Заступниця голови громади Людмила Веремій каже, на підвал забирають людей, яких підозрюють у співпраці з українською владою. Там іде тотальний терор, перевірка гаджетів на наявність там будь-якої української символіки, чи то там, ну, от, наприклад, у них заборонений там WhatsApp, да? Якщо в людини WhatsApp, це вже причина для того, щоб її там, будемо так катувати. Після того, як почали відпрацьовувати місця, ну, так їхнього скупчення, хлопці наші, і після прильотів вони забирали дуже багато чоловіків, ну, з метою з'ясувати, хто все-таки цю інформацію надає. Активно забирати людей почали з квітня 2022 року, коли до громади зайшла Росгвардія та створила комендатуру, каже Людмила Веремій. За чоловіками, які, за їхнім розумінням, могли співпрацювати з ЗСУ чи з українською владою, які були учасниками АТО там в 2014 році, в 2015, тобто раніше, але вони не встигли виїхати з території громади. Забирали в полон батьків хлопців, які знаходяться в ЗСУ, чоловіків, ну, жінок якось, будемо казати так, жінок викликали, там забирали в комендатуру, але до них не застосовували таких, знаєте, жахливих там якихось мір, а чоловіки, звісно, страждали. Катівні окупанти облаштували у підвалах суду та колишнього військкомату, розповідає Людмила Веремій. Каже, серед тих, кого забрали російські військові, є випадки вбивств. Це був в селі Новомихайлівка розстріл хлопців, яких просто забрали і їх знайшли потім зранку зв'язаними за спиною руками з простреленими головами. Ще є постраждалі, які були на підвалах, яких типу відпустили додому, але зранку знову ж таки знайшли в полях з простреленими головами. І на сьогодні, ну, підтвердження цьому ще немає, але вже є інформація про місця масового захоронення. Я думаю, що після деокупації нас буде чекати там дуже багато в цьому плані роботи. Карина Галунова, Геннадій Корчененко, Суспільне новини, Запоріжжя.